До зими готові ще не всі навчальні заклади області. У школах та садочках встановили 58 альтернативних котелень. Ще 12 має з'явитися до кінця жовтня. Ті ж, хто опалюється вугіллям, запаслись ним лише на 47%. Найкраще спрацювали Петрівський, Новоукраїнський та Кіровоградський райони. Вони твердим паливом забезпечені на увесь навчальний рік. Мають навчальні заклади і потребу у шкільних автобусах. За рахунок державного бюджету передбачено 3,3 мільйона для Кіровоградської області. Зараз вирішується питання щодо можливого співфінансування. В разі надходження цих коштів і придбання, значить, першочергово забезпечуватимуться ті райони, які співфінансуватимуть, і ті райони, які проводять оптимізацію шкільної мережі. Подивіться, які в нас є можливості по співфінансуванню, і увіжіть ті 3 мільйони, що у нас є з державного бюджету, і з можливості місцевих бюджетів для того, щоб ми придбали там не 3 автобуси, а принаймні 6 автобусів.